Христос воскрес! Переживаємо другу великодню неділю, неділю Божого милосердя. Послухаймо, будь ласка, Євангеліє на сьогодні. Тоді, коли був вечір, у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік, тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм, кому затримаєте, будуть затримані». Томаш, один із 12, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Якщо не побачу на його руках ран від цвяхи, і не вкладу мого пальця в рани від цвяхи, і не вкладу свої руки в його бік, не повірю». І через 8 днів знову були всередині його учні, і Томас з ними. Приходить Ісус, а двері були замкнені, та став посередині і сказав: «Мир вам!» Потім каже Томі: «Поклади сюди свій палець і поглянь на мої руки. Піднеси свою руку і вклади у мій бік. І не будь невіруючим, але віруючим». У відповідь Томас сказав йому: «Господь мій і Бог мій!» Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блажені ті, які не бачили, а повірили». Багато інших знамень зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі, а це було написано, щоб ви повірили, що Ісус Христос – Син Божий, і що, вірячи, життя мали в Його ім'я. Слово Господнє! Слава тобі, Христе! Перший день тижня – це є Воскресіння. Учні зі страху замкнені, разом перебувають на молитві. І приходить воскреслий і говорить: «Мир вам!» Наскільки це прекрасно і наскільки велике Боже милосердя. Якщо поставити себе на місце Ісуса Христа, що б я зробив, якщо б мене всі зрадили, якби мене всі залишили, особливо в ту хвилину, коли найбільше я потребував би когось іншого, хвилину смерті, хвилини терпіння, хвилину, коли муки пронизили все тіло. Ми тоді найбільше потребуємо, що хтось був поруч. Ісус приходить і говорить просто: «Мир вам!» Мабуть, кожен з нас би почав кричати, почав обзивати учнів: «Чому ви мене залишили?» Натомість Господь говорить: «Мир вам! Мир тобі! Я знаю все! Я знаю твій страх! Я знаю твій біль! Я знаю, чому ти втік від Христа, але я тебе не засуджую! Навпаки, я прагну вилікувати зараз твоє серце, але довірся мені!» Мир вам, говорить Господь сьогодні до кожного з нас, ти, котрий зараз боїшся, ти, котрий маєш страхи за себе, за своїх дітей, за своїх рідних, за своїх близьких, за своє майбутнє. Господь говорить: «Мир тобі, довірся мені, довірся моєму милосердю, віддайся в океан мого милосердя, і разом зі мною ти зможеш подолати все». І відразу Господь говорить: «Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Як Отець посилає Сина? Отець посилає Сина в любові. Господь, котрий посилає кожного з нас свою любові. Іди. Іди в ім'я моєї любові. Іди, люби іншу. Іди, люби того, хто є поруч біля тебе. Іди і живи моїм милосердям. А як я можу жити милосердям Божим? Лише досвідчивши цього милосердя. Лише торкнувшись цього милосердя. Лише скоштувавши цього милосердя. Милосердя, а не жертви. Ми часто так перед Богом прагнемо бути цими жертовними людьми. Ми прагнемо купувати Бога. Бога не потрібно купувати. Бог потребує любові. Бог потребує серця. Божа любов не купується, вона є дармовою. Прийди, прийди і зрозумій, що Господь прагне обдарувати тебе цією любов'ю. Прийміть Святого Духа. Щось настільки прекрасно. Господь, котрий вдихає, вдихнув на них. А коли Господь вдихає? На самому початку, коли відкриваємо першу сторінку Біблії, Господь вдихає в людей свого духа. Господь прагне, щоб ти був новим. І ти можеш стати новою. Ти можеш стати новим тут і зараз. Якщо ти насправді даш Господу, щоб в тобі текла ця його кров. Сьогоднішня Євангелія говорить, що на вечері під час молитви був також Тома, званий Близнюком. Близнюком мусив бути, значить, інші. А хто є цим іншим? Читаючи Євангелію, ми не віднаходимо. Традиція говорить, що цим іншим є я і ти. Може, здивуєшся, як я і ти?
Тому що досить часто є так само я, як цей Тома, невіруючий. Я не вірую, я прагну доторкнутися, я прагну скуштувати, я прагну відчути. А Господь говорить сьогодні до кожного з нас: блажені ті, які не бачили, а повірили. Повірте, сьогодні можеш бути блаженним. Сьогодні вже тут на землі. Якщо ти віруєш, в Боже милосердя, якщо ти віруєш в Божу любов, сьогодні Господь закликає тебе і мене, щоб ми відкинули наше невірство, а насправді стали людьми вірними. Чи не час викрикнути, так як Тома: Господь мій і Бог? Чому? Тому що тут Він зараз є присутній. Я Його досвідчую. Досвідчую Його любові, досвідчую Його милосердя. Скільки раз ми переживали це милосердя, коли приступали до таїнства сповіді, і Господь своїм милосердям, своїм плащем огортає кожного з нас і говорить: іди. Іди в цьому новому житті, іди як нове створіння. Іди, бо я тебе не засуджую. Іди і люби в моє ім'я. Іди і живи цим милосердям. Іди і ставай цим милосердям до іншим. Але дозволь, щоб Господь доторкнувся до твого серця. Дозволь, щоб Господь вилікував твоє серце. Дозволь, щоб ріки Господньої крові потекли по твоїх жилах. Так, це є милосердя Боже. Милосердя, котре проникає. Милосердя, котрого не можна навчитися, але милосердя, котрого потрібно досвідчити. Тому що Бог в своєму милосерді приходить до тебе і до мене. Так Бог тебе кохає, що своє милосердя виливає тут і зараз. Щось надзвичайно прекрасно. Я сьогодні можу бути вже блаженним. Не очікувати там мого процесу канонізації після моєї смерті. Але вже сьогодні, якщо насправді вірую не в якусь ідеологію, не в якусь там прекрасну ідею, але вірую в воскресло того, який зараз в цю хвилину приходить. Вірити чи ні, залежить від мене. Господи, прагну повторити за святим Томою: Господь мій і Бог мій. Не лише, щоб це були слова, але це і досвід. Досвід Бога, котрий торкається. Торкається моїх ран, торкається моїх болей, але зцілює мене, тому що Господь завжди торкається своїм милосердям. Чому? Тому що це воскресла любов, котра кличе до життя. Христос воскрес!